Підвальне приміщення, на яке натрапили будівельники під час робіт в центрі міста, швидше за все з 18 століття, належали пивниці, будинку, який зафіксований на старих планах Ужгорода, підозрюють дослідники. То зрозуміло і по картографічних матеріалах, що то є підвали будинку, який там зафіксований на мапах кінця 18 століття і був розібраний після воєнний період. В кадастрових планах середини 19 століття чітко видно, що біля цього будинку, що виявили підвали, існував ще один мурований будинок. Чи він відходить трохи від земельної ділянки, чи буде так само виявлений в стінці котловану, ну, то подивимося в процесі робіт. Підвали, вважають, належали пивному дому, знаходяться вони під тротуаром на площі Поштовій, тягнуться від колишньої молочарні до міської ради. Куди ще ведуть і чи з'єднані з совиним гніздом, наразі невідомо. Археологи приїхали до Ужгорода цього тижня, нині готують план заходів. Робота розподілена на два етапи – фіксація розритих решток та археологічний нагляд за проведенням будівельних робіт, які повинні відновити забудовники з можливими корективами. Ці питання якраз сьогодні ми обговорювали з проєктантами, щоб вони зробили той проєкт, який має зберегти на даний момент, поки археологи не почали робити свої дослідження і погодили з відповідними структурами. Досліди археологів оплатить забудовник. Як зазначив представник власника, вони зацікавлені зберегти підвали. Сам забудовник зацікавлений, щоб було проведено компетентними особами дослідження цієї знахідки і було з'ясовано, чи має ця знахідка дійсно культурну цінність. Якщо так, то безумовно її потрібно максимально вжити заходів для збереження. І не тільки для збереження цієї знахідки, але й щоб місцеві жителі і туристи мали змогу відчути моральне задоволення, ознайомившись з такою знахідкою. Дослідження розпочнуть з наступного тижня. Тоді археологи обіцяють встановити, чи є підвали виявленою культурною спадщиною і, власне, як їх зберігатимуть. Буде зроблено первинно-облікова документація, буде прийнято рішення про взяття його на облік, якщо не виявлена пам'ятка. Це давній підвал, це мурована кладка 18 століття, ну, наприклад, совине гніздо, яке є. Наразі є цікава ідея зробити тротуар зі скла, би, проходячи під ногами, можна було побачити ще й частину минулого. Конкретна доля підвалів буде зрозуміла вже після досліджень.